Новини вівторка, 25 січня. До вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Унікальна операція. Вперше на Хмельниччині лікарі провели трансплантацію серця. Гроші на ліки. Люди, яким 60 і більше років, можуть витратити ковідну 1000 в аптеці. Навчаються з дому. Більше 100 класів у школах Хмельницької громади перевели на дистанційку. Вперше на Хмельниччині лікарі провели трансплантацію серця. Унікальну операцію виконали на базі обласного серцево-судинного центру 23 січня. І вона минула успішно, переконують медики. Вікторія Паламар розкаже більше. Хмельницький обласний серцево-судинний центр саме в цьому медичному закладі 2 дні тому вперше провели трансплантацію серця. Подібну операцію досі в регіоні не виконував ніхто. Пацієнт, якому пересадили орган, це молодий чоловік. Він довгий час хворів. Більше 10 років назад був прооперований з приводу інфекційного ендокардиту, який зруйнував його клапан серцевий, і ми його протезували. І він з того часу знаходиться у нас на спостереженні. Останніми роками, на жаль, стан його погіршувався. І серцева недостатність, яка прогресувала, вона вимагала саме трансплантації. Пацієнт став на лист очікування, один з перших в Хмельницькій області. Єдина інформаційна система трансплантації почала шукати йому донора по всій Україні. І знайшла 22 січня в Івано-Франківській обласній лікарні. Внаслідок ураження головного мозку помер чоловік. Його рідні дали згоду на забір органів. Далі був екстрений збір бригади. Серце з Прикарпаття до Хмельницького доправили гелікоптером. З цим допоміг один із народних депутатів. Нас доставили в межах години, там трошки більше, за години 10 хвилин, в наш аеропорт у Хмельницький. Нам дали супровід, і нас у цьому супроводі ми терміново добралися до операційної. Власне, де і було швидко в межах того часу, який допустимий для трансплантації серця, а це від початку операції в Івано-Франківську до вживлення серця уже до нашого реципієнта, пройшло 3 години. Лікарі встигли. Операція, яку допомогли виконати фахівці Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, пройшла успішно. Технічно вдалося все. Вдалося без ускладнень. Пацієнта переведено в палату інтенсивної терапії кардіохірургічного відділення, де він зараз перебуває. Стан його на даний момент стабільний, відповідає важкості перенесеного втручання. Ну, а далі починається етап боротьби за припинення реакції відторгнення, тобто налагодження схеми імуносупресивної терапії, яку він зараз отримує в повному обсязі згідно сучасних протоколів. І будемо сподіватися, що у нас і далі все буде по плану і без ускладнень. За словами Андрія Кланце, пересадка серця і подальше лікування безкоштовне для пацієнта. Це покривають коштом держбюджету. Вікторія Паламар, новини міста. Більше 100 класів у школах Хмельницької громади наразі навчаються дистанційно. Коронавірус виявили у 129 учнів, хворіють і педагоги. Чи відправлять усі школи громади на дистанційне навчання, дізнавалась Ірина Аріон. На першому поверсі Хмельницького ліцею номер 17 нині тихо. У 3 аудиторіях порожньо. Через кілька днів після зимових канікул у закладі почали хворіти учні 5-11 класів. Коронавірус у нас підтверджено в школі у 15 дітей, 13 класів сьогодні на ізоляції. На сьогодні початкової школи немає жодного підтвердженого випадку. Те, що передбачено програмою на кожний урок, воно як і в онлайні, так і в офлайні йде за планом. Далі будуть ті уроки відпрацьовувати ті вчителі, які, на жаль, на сьогодні не могли бути з учнями. Колектив закладу повністю вакцинований. Нині на лікарняному майже 1/3 вчителів старшої школи. У режимі онлайн розпочинає урок у 5 класі вчителька Людмила Гречаник. Час весь за хаос, холод. Чорс. У дистанційному форматі педагоги закладу працюють вже 3-й рік, зараз за змішаною формою навчання. Буває так, що перший урок приїжджаю сюди, тому що діти тут в школі, а всі інші уроки бувають онлайн. Мені важливо, щоб вони швидко реагували на мої запитання, на завдання, гарно працювали. І, чесно кажучи,
коли з ними працюю онлайн, то оцінок у мене набагато більше і активність їхня більша, ніж деколи на уроці. У Хмельницькій громаді коронавірус виявили у майже півсотні педагогів. Кількість хворих учнів зростає щодня. Наразі на карантині 102 класи закладів громади. Найбільше у школах в Центральному та Південно-Західному мікрорайонах Хмельницького. Більше 125 діток зараз хворіють. Ми маємо тенденцію до збільшення захворюваності серед дорослого населення, працівників закладів освіти. Маємо по одному класу самоізоляції, це мікрорайон Гречани, Раково і Озерна. Поки сільські школи, які до нас приєднані в 2021 році, поки маємо хворих учнів, але не маємо на самоізоляцію, тому що ці діти захворіли ще попередньо, наприклад, під час канікул. У разі збільшення кількості хворих, рішення про карантин у закладах Хмельницької громади має ухвалити міська комісія ТЕПТНС. Підстав, щоб всі заклади перевести на дистанційний формат, ми не маємо, тому що відповідно до постанови Кабінету міністрів України 1236 зі змінами, говориться про те, що навіть у червоній зоні карантинних обмежень заклади працюють в очному форматі за наявності вакцинованих працівників 100% в кожному закладі. Ми з вакцинацією маємо високі показники, в нас усі працівники закладів освіти вакциновані, ті, які були не вакциновані, відповідно, відсторонені. Наразі на дистанційне навчання повністю перейшли школи Нетішина, Славути, Волочиська і Кам'янця-Подільського. Таке рішення ухвалили на місцевому рівні. Ірина Аріон, Валерій Телеховський, новини міста. У Хмельницькому сьогодні повідомили про замінування шкіл та торговельно-розважальних центрів. Інформація надійшла у вигляді анонімного листа на електронку СБУ вранці близько 10-ї години. Навчальні заклади призупинили роботу, дітей та колективи евакуювали. На місці працюють бригади вибухотехніків. Сьогодні, близько 10-ї години, надійшло повідомлення до головного управління Національної поліції у Хмельницькій області про те, що в місті Хмельницькому заміновано всі школи, а також розважально-торгівельні центри. Наразі діток з навчальних закладів шкіл евакуйовано, також виведено вчителів та технічний персонал школи. В подальшому створено слідчо-оперативні групи, в склад яких ходять і кінологи, вибухотехніки, працівники ДСНС, і по черзі оглядають всі школи, а також прилеглі до них території. Також ці групи будуть оглядати торгівельні центри та заклади. Наразі ті школи, які були оглянуті, в них не виявлено вибухонебезпечних речовин. Заклади, які начебто заміновано, фахівці оглядали упродовж всього дня. Відомо, що у торговельно-розважальних центрах вибухівки не виявили. Про підсумки перевірок розкажемо вам в завтрашньому випуску новин. За ковідну 1000 відтепер можна придбати ліки. Послуга доступна тим хмельничанам, кому 60 і більше років. Розрахуватись за медикаменти можна за допомогою смартфона або банківської картки. Як це працює, бачила Ірина Муляр. Хмельничанин Володимир Гайдай прийшов до аптеки по ліки для дружини. Вартість необхідних медикаментів сягає 4000 гривень. Частину із них чоловік придбає за кошти від єПідтримки. У мене дружина сердечниця, то я покупаю її ліки. Там сама виходить доволі велика. То я 70 років маю, їй 61. Тишу її, єПідтримка, тиша моє. Я впишуся, ні, то буду з карточки знімати далі. Придбати ліки за ковідну 1000 можна з 24 січня. Послуга доступна лише тим, кому за 60. В одній з аптек міста кажуть, відвідувачів від учора побільшало. Багато в нас було звернень, відпустили орієнтовно 30-40 клієнтів. За кошти від єПідтримки можна придбати усі ліки, як за рецептом, так і без нього. Втім, не всі товари, що знаходяться в аптеках, відпускатимуть за рахунок ковідної тисячі. Вироби медичного призначення, медичну техніку, косметичні засоби, біологічно активні добавки відпускати не можна, тільки лікарські засоби, які зареєстровані в Україні. Розрахувати за ліки можна через смартфон. Пенсіонерам, котрі не мають такої можливості, пропонують оформити банківську картку. У момент платежу банки перевірятимуть вік людини. Але в аптеці скаржаться, розрахуватись коштами від єПідтримки вдається не всім. Не всі банки зараз ще видають пластикові картки і не всі телефони підтримують безконтактний розрахунок. І тому в цьому є проблема. І людям старшого віку намагаємось пояснити,
намагаємось пояснити, що можна в цій ситуації зробити, хіба що на телефон, можливо, когось з рідних, в кого підтримує безконтактний розрахунок, можна встановити додаток і завантажити цю карту. Також є ті, хто ще не вакцинувався, а тому розраховується звичним способом. Поки по налічці купляю, да. От. А коли вже після того, як другий раз, то обіцяли, що вже буде тоді те саме, що можна тоді наліки. Я грошима своїми розчитую. Ага, а у вас є вакцинація чи ще немає? Нема. Також в Міністерстві охорони здоров'я повідомляють, що придбати ліки за кошти від єПідтримки можна в інтернет-аптеках. Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста. Маєш змогу – принеси. Потребуєш – візьми. Із таким гаслом працюють хмельницькі волонтери на пункті збору та видачі гуманітарної допомоги, що на Тернопільській 30/1. Тут нужденні можуть знайти одяг, меблі, техніку та харчі. А ті, у кого немає домівки, можуть попрати речі, прийняти душ та поїсти. Більше дізнаєтесь із сюжету Аліни Косаревої. Холодильник, кросівки, рушники, ковдра – така дошка замовлень зустрічає відвідувачів пункту збору та видачі гуманітарної допомоги. Нужденні залишають записки із потребами, а небайдужі містяни діляться своїми речами. Керують цим обміном волонтери громадської організації «Територія добра Поділля». Буває таке, що просто завалюють, буває бусами привозять, завалюють все, буває до 30 чоловік, по-разному буває. Чоловік нуждається в чому-то, і у нас, ну, как бы, сейчас нету. Він оставляє таку записку, що в чому нуждається, що він іще там. Хто-то здесь холодильник іще, хто-то утюг, хто-то стиральну машинку, телевізор. І коли щось з'являється, хто-то там шкаф, щось з'являється, ми зв'язуємося з тими людьми, даємо номер телефону, або допомагаємо перевести. Існує пункт вже 2 роки. За цей час напрацювали чималу сітку контактів із благодійниками та тими, хто потребує допомоги. А це здебільшого переселенці, багатодітні сім'ї, одинокі пенсіонери та безхатьки. На пункті щодня є черговий волонтер. Я заступаю на зміни волонтерам. Тобто моя задача призванять людей, приглашати їх на проекти, предлагати свою допомогу, може, у кого є нужда в одежді, може, якесь питання, пайки виписуємо. Я знаходжусь тут буквально 2 місяці, по смінам приїжджаю, служу. І несе таку службу «Територія добра Поділля» не лише на пункті гуманітарної допомоги. Волонтери годують знедолених у парку імені Франка та в центрі соціальної підтримки, що на вулиці Житецького. А в цілому громадська організація опікується одразу 15 проєктами, що допомагають малозабезпеченим, безпритульним та дітям-сиротам. Практично своїми силами ми не маємо, за границей каких-то спонсоров. Мы пытаемся, конечно, с людьми иметь такое, ищем какие-то отношения, чтобы люди могли поучаствовать, допустим, в благотворительности. А так, в основном, все мы это делаем за свои деньги. У нас есть в церкви люди, которые где-то занимаются бизнесом. Пункт гуманітарної допомоги знаходиться на Тернопільській 30/1. Окрім речей, тут можна отримати й інші послуги, наприклад, попрати речі та навіть помитись. Також щомісяця волонтери пункту роздають нужденним продуктові пакети. Аліна Косарева, Юрій Старушкін, новини міста. У Народному домі просвіти розгорнули книжкову виставку «До річниці бою під Крутами». Експозиція налічує понад 10 видань української діаспори – з США, Англії та Німеччини. Також в архіві є фільм «Лист без конверта». Карина Нестер розкаже подробиці. Понад 10 видань налічується в Народному домі просвіти, в яких розповідається про оборонну операцію «Бій під Крутами» під час українських визвольних змагань 1917-1921 років. З нагоди відзначення 104-ї річниці і вшанування пам'яті студентів-патріотів, які боролися за вільну Україну, у просвіті розгорнули книжкову виставку. На виставці ми представляємо видання українців Сполучених Штатів Америки, Німеччини і Великої Британії. Інформація про одну із трагічних сторінок нашої історії опубліковано в журналах української молоді «Авангард», в ілюстрованому часописі «Україна», «Самостійна Україна», в журналі українського юнацтва «Крилаті». Надруковано. Знову ж таки, невідомих у нас в історичній Україні, але дуже добре відомі за океаном статті такого національно-патріотичного спрямування. До 85-річчя героїчної битви під Крутами Хмельницька міська просвіта видала збірку «Свого не цураймось». У ній зазначений сценарій бою «Віддали життя герої за нашу свободу».
А ще місцеві просвітяни відвідали місце, де 29 січня 1918 року 550 молодих студентів-патріотів та майже 40 гайдамаків повстали проти 4-тисячної армії червоногвардійців на захист держави. Серед них був подолянин Микола Бублик. Є у Народному домі також ексклюзивні кадри фільму «Лист без конверта» із серіалу «Невідома Україна». 4 січня 1918 року загальні студентські збори вирішують. Всі без виїмку студенти вступають у протягу 3 найближчих днів в курінь січових стрільців. Зараз героїв Крут часто називають першими кіборгами, тому що їх порівнюють із захисниками Донецького аеропорту у російсько-українській війні. На 4 дні зупинили наступ більшовицьких військ на Київ, розібрали колію, що не дала можливість більшовицьким військам зайняти Київ. Герої Крут, якими командував Гончаренко, сотник, зупинили наступ більшовиків. Це дало можливість Української Центральної Ради підписати Брестський мир. Підписано 9 лютого 1918 року. Брестський мир юридично визначив існування Української Народної Республіки як держави. Карина Нестер, Валерій Телеховський. Новини міста. Це були усі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. На все добре.